Команда «Адалет» сьогодні нарешті виграє після довгої серії невдач. Мінімально ви сьогодні виграли в KFC «Леон». Як твої емоції? Що зараз відчуваєш? Ну, зараз все добре. Я рад, що ми виграли цю гру, тому що ми дуже довго не перемагали нікого. І гра була дуже складною. KFC «Леон» дуже гарний такий колектив. Вони вже, наскільки я пам'ятаю, вже котрий рік таким составом грають. І дуже, ну, дуже гарна команда. На твою думку, що сьогодні найпозитивніше в «Адалет» було, саме в грі «Адалета»? Наша гра в обороні. Я вважаю, що в обороні ми добре сьогодні відіграли. У багатьох команд першого та другого дивізіону, зокрема цього берега, правобережжя, складнощі виникали зі збором. Скажи, будь ласка, складно було саме «Адалету» зібратися в силу травневих свят? Ні, «Адалету» було зібратися не складно, тому що всі планували цю. У нас капітан Асад всіх попередив, і ми всі зібралися дуже гарно. Які найголовніші настанови сьогодні були перед матчем? Саме віддача. Вдалося? Вдалося, так, вдалося. Це найголовніше, і з цим я вас і вітаю. Вітаю також ще раз із довгоочікуваною перемогою. Дякую. І бажаю дякую. Гарного святкування. Дякую. Дякую.